Які реальні проблеми я зустрічав у своїх клієнтів в разі відсутності первинних документів? Про все це з практичної точки зору розповідаю у цьому ролику. Поговоримо про фінансовий моніторинг, поговоримо про Держспоживслужбу, поговоримо про інтелектуальні права, ну і багато іншого цікавого. Я впевнений, вам буде актуально, тому додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. В мережі є досить багато прикладів як в статтях, так і в відеороликах про те, як податкова може оштрафувати за відсутність первинних документів. Більше того, навіть в мене на моєму YouTube-каналі я вже неодноразово викладав відео, де розповідав реальні практичні ситуації про штрафи за відсутність первинних документів. Але, на жаль, податкові штрафи – це не єдиний капкан, який є в українському законодавстві по відношенню до тих підприємців, які працюють без первинної документації. В цьому ролику моя задача поділитися з вами, з підприємцями, своїми реальними практичними кейсами, з якими до мене зверталися клієнти і жалілися, що в них є проблеми в зв'язку з тим, що немає первинного документу. Досить недооціненою проблема є інтелектуальних прав. Ви, як бізнес, маєте право зареєструвати торгову марку і під цією торговою маркою продавати свої товари або послуги. У випадку, якщо хтось інший буде використовувати вашу торгову марку, ваш товарний знак без вашого дозволу, ви маєте право заборонити такому іншому підприємцю це робити. Більше того, ви маєте право пред'явити грошову претензію за упущену вигоду такому підприємцю, що порушив ваші інтелектуальні права. І в такі ситуації, на жаль, досить часто попадають побутові підприємці, які з цим не знайомі. Наприклад, ви підприємець, який закупили певний товар, який досить добре розходиться, але виявляється, що інтелектуальні права на цю торгову марку належать якомусь відомому холдингу, який хоче заборонити вам продавати цей товар. Більше того, він може зробити контрольну закупку і пред'явити вам велику матеріальну претензію за те, що ви зробили йому упущену вигоду. Причому суми такої претензії можуть вимірятися в сотні тисяч гривень. Якби ви, як підприємець, в такому випадку, в випадку отримання претензії, мали б первинний документ і могли пояснити, який саме постачальник вам продав цей товар, і пояснити, що ви добросовісний набувач, ви б могли диференціювати свою відповідальність і не платити цей штраф. Але якщо у вас немає первинного документу, то, по суті, вважається, що ви і є тим порушником, який порушує інтелектуальні права іншого бізнесу. Мораль цієї історії така, що якщо ви продаєте якісь товари-послуги, щоб їх захистити, реєструйте торгову марку. Якщо ви підприємство, яке просто продає якийсь товар чи надає якісь послуги, то перевіряйте, чи ви не порушуєте чужі інтелектуальні права, і для того, щоб диференціювати свою відповідальність, на всякий випадок беріть первинні документи. До речі, як зареєструвати торгову марку, я вже розповідав у своєму іншому ролику. Якщо вам цікаво, запрошую вас переглянути за посиланням в підкасті. Коли у вас росте бізнес, виникає потреба мати можливість через ваш банківський рахунок проводити значну суму коштів. Насправді, провести значну суму коштів зараз не так легко. Хоча банки люблять тих клієнтів, які проводять великі суми коштів, бо це можливість для банків заробити комісію, але з іншого боку, банки зажаті законодавством, і вони зобов'язані проводити фінансовий моніторинг, тобто перевіряти чистоту вашого бізнесу, чистоту ваших транзакцій. Відповідно, якщо ви отримали велику суму грошей, то банк вас має право запитатися про структуру вашого бізнесу. Де ви купуєте товар, які у вас реальні витрати, де ви орендуєте офіс чи склад. Все це має право запитувати банк, і він це досить часто запитує в тих підприємців, які мають досить суттєві обороти, наприклад, 800 тисяч в місяць або більше. Ну, звичайно, є деколи і ситуації, коли в підприємців, які мають менший оборот, теж це запитують. Наслідком відсутності первинних документів може бути те, що ви не зможете банку підтвердити реальність свого бізнесу, і він вам встановить якийсь потолок, наприклад, 500 тисяч гривень в місяць або 300 тисяч гривень в місяць, і більше отримати на свій рахунок в цьому банку ви не зможете. Поки не будете мати первинних документів, структуру бізнесу підтвердити теж не зможете. До речі, хочу вам анонсувати одну дуже класну новину. Ви вже, напевно, в більшості читали нашу попередню книгу «Практичний настільний посібник для ФОПа», і ми вже тепер майже підготували до кінця нову нашу книгу «Юридичні нюанси для інтернет-магазинів», де ми розберемо повністю всі актуальні юридичні нюанси для інтернет-магазинів. Робота з касовими апаратами, як безпечно отримувати платежі, як правильно зареєструватися, маркетплейси, дропшипінг і багато-багато цікавого. Все, з чим зустрічаються інтернет-магазини, буде в цій книзі. Вона орієнтовно вийде в кінці вересня
вересня 2021 року, тому очікуйте нових анонсів. Коли немає первинних документів, можна потерпати не тільки від податкової. Так само насолити може і Держспоживслужба. Держспоживслужба – це орган, який має право контролювати обіг контрафактних товарів. Якщо вони якимось чином виявлять, що ви продаєте контрафактний товар, і у вас нема первинної документації, тобто нема можливості диференціювати свою відповідальність на вашого постачальника, ви ризикуєте отримати штраф вплоть до 170 тисяч гривень. По-друге, Держспоживслужба – це орган, який може приймати скарги від ваших незадоволених клієнтів на ваші товари. Якщо з вашим товаром є якісь проблеми, а тим більше, якщо вони завдали шкоду життю чи здоров'ю вашого клієнта, то цей клієнт має право звернутися в Держспоживслужбу, і вони теж будуть вас перевіряти і мучити за відсутність первинних документів. Насправді, у всіх цих випадках Держспоживслужба не так хоче оштрафувати, як більше викрити, власне, цього первинного розповсюджувача товарів і вже його оштрафувати, бо зазвичай на розповсюджувача може бути найбільший штраф. Тому в такому випадку мораль єдина. Якщо у вас є первинний документ, ви в таких випадках відповідальність можете диференціювати. Якщо у вас нема підтвердження, де ви купили цей товар, на словах вам ніхто не повірить і буде штрафувати вас як розповсюджувача контрафакту. Ну і на закусочку я також залишив ще один податковий ризик. Він насправді більш притаманний для тих, хто працює з ПДВ, тобто є платниками ПДВ. Насправді і ФОПи є платниками ПДВ, і юридичні особи теж майже постійно реєструються платниками ПДВ. Справа в тому, що платники ПДВ, скоріш за все, знають, є такий нюанс, як блокування податкової накладної. І якщо вам їх заблокували, то, скоріш за все, наступні податкові накладні ви теж не можете зареєструвати. А для того, щоб розблокувати реєстрацію податкових накладних, треба відправляти в податкову пояснення, яке за основу має містити первинні документи. Тому відсутність первинних документів фактично унеможливлює розблокування реєстрації податкових накладних. Навіть деколи, коли у вас є первинні документи, важко розблокувати реєстрацію податкових накладних, а коли нема первинних документів, то це взагалі капець. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли розібратися про додаткові нюанси відсутності первинних документів в підприємців. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, і побачимося з вами в наступних роликах.